Сьогоднішній російський удар по торговельному центру в Кременчуті це один з найбільш зухвалих терористичних актів в історії Європи. Мирне місто, звичайний торговельний центр, всередині жінки, діти, звичайні цивільні люди. Сьогодні вранці я звернувся до Сполучених Штатів Америки із закликом визнати Росію державою спонсором тероризму. Відповідна резолюція погоджена комітетом Сенату США. А юридичне рішення може бути ухвалене державним департаментом. І таке рішення, очевидно, потрібне і його має підтримати увесь демократичний світ. Станом на сьогодні Росія застосувала проти України вже майже 2800 різних крилатих ракет, кількість авіабомб, снарядів, реактивної артилерії. Які б'ють по наших містах, просто не піддається підрахунку. Їх сотні тисяч за чотири місяці війни. Це ніщо інше, ніж терор. Російська держава стала найбільшою терористичною організацією світу. І це факт. І це має бути юридичний факт, і кожен у світі повинен знати, що купувати чи перевозити. Російську нафту зберігати зв'язки з російськими банками, платити податки і мита російській державі це давати гроші терористам. Також я сказав сьогодні, звертаючись до лідерів сімки, що нашого спільного потенціалу абсолютно достатньо, щоб перемогти російську армію. Вона не вміє воювати. Усі операції, які ми проводимо для деокупації наших територій, показують одне. Окупанти сипляться. Коли на них є чим тиснути. Протистояти вони не вміють, їх вистачає тільки ось на такі підлі удари, які були в Кременчузі сьогодні. Україна має отримати надійний протиракетний захист. Ми очікуємо на постачання відповідних систем. І ще важливий результат сімки, про який варто сказати саме зараз. Це вже офіційно домовлено. Найбільш потужні демократії світу будуть підтримувати нашу державу стільки, скільки необхідно для нашої перемоги.